Це проєкт «Моя суперродина», де яскраві українські сім'ї змагаються за звання найкращої та приз 25 тисяч гривень. Цього тижня учасниці вже встигли побувати в родині Ірини та Мауріціо, де дізналися подробиці життя італійсько-української родини. Я не знаю італійську, а тато не знає українську. А як ви комунікуєте? Він мене почти не розуміє. Цей зв'язок між татом та сином, його взагалі нема, тому що вони не розуміють. Сьогодні гостини в родині рестораторів. Мене звати Тая Ізерська, мені 33 років, я і мій чоловік Юрчик, ми з міста Чернівці і ми родина підприємців. У нас сімейний бізнес, ми власники ресторанчиків буковинської кухні. А також у нас є доставка здорового харчування. Наші заклади унікальні, тому що ми поєднуємо традиційні буковинські страви з сучасною подачею. Ресторанною справою ми займаємося 12 років. Я являюсь бренд-шефом нашої мережі ресторанів, а мій чоловік займається фінансовою частиною. До цього салату краще підійде інший посуд, той, який в зеленому відтінку. Тая для мене це ідеальна дружина, тому що вона ідеальний мій бізнес-партнер, ідеальна мама. Прекрасна дружина. Цього робочий день закінчено, ідемо додому. Ми разом вже 16 років, і мій чоловік для мене – це Бог. У нас є двоє чудових діточок. Донечка Злата, їй 11 років, та синочок Артем, йому 8. Що, у вас все класно? Хто виграє? Я! Наші діти для нас найталановитіші, найкрасивіші, і вони найкращі. Я виховую донечку нашу як справжню леді, тому що дівчинка повинна бути ідеальною. Бачиш, яка в тебе суха шкіра рук, тому обов'язково треба доглядати за нею. Ми суперродина, тому що ми навчились все поєднувати. Бути успішними підприємцями, бути люблячими батьками, ідеальними партнерами один для одного у всьому. Чи дійсно існують ідеальні родини, вже готові перевірити допитливі учасниці. Дівчат я зустрічала в нашій ресторації. Привіт, привіт, дівчата. О, привіт, привіт. У мене вже руки трусилися, долоньки спітніли. Дуже хочу сподобатись, щоб все було максимально ідеально. Ласкаво прошу вас до одного з кращих закладів Буковини. Яка ти сьогодні львівця? Я. Прям. Мене дуже смутило, що ресторан української кухні, вона стоїть в леопардовому костюмі. Причому тут взагалі це? Отже, це в нас основна зала. Подивіться, як тут красиво. Ну, дуже-дуже круто. Мені подобається. Ресторан досить великий, домотканні ті полотна, старовинні речі українські. Воно все дуже гарно підкреслювало стиль ресторану. Взагалі дизайн наших закладів, він є унікальний. Ви не знайдете в жодному іншому закладі міста, країни щось схожого. Скільки тут квадратних метрів? Тут 550 квадратних метрів. Тут це дуже великий заклад насправді. Видно, що вклали цілу купу грошей. Доброго дня. Частинка нашої команди – це Максим, це також Максим, це Лєра, а це наша нова дівчинка. Опа. Ну дивіться, в нас працює разом в всіх закладах біля 100 людей. Всіх дуже любимо. Я взагалі така людина, яка дуже за все переживає. В мене починає труситись голос і там... Ну не знаєш ти всіх, ну не знаєш, ну це нормально. Ми найкращі заклади міста, в нас завжди є багато гостей. Хто сказав, що ви найкращий заклад в місті? Я сказала, що ми найкраща родина, і я сказала, що ми найкращий заклад. В першу чергу для мене. Ну і серйозний аргумент. Успішний успіх, ідеальна ідеальність. Та скажи, будь ласка, а ти знаєш, що тут по цінах, наприклад, скільки коштує ця люстра? Ну, дівчата, хіба ж ремонт – це дівчача справа. Ти береш хоч яку участь в розробці дизайну? Мій чоловік керував цим всім процесом. А ти що весь час все робила? Була в салоні? Я надихала чоловіка.
Казала, я в тебе вірю, в нас все вийде. Я мріяла ще з маленької дівчинки те, що в мене буде заклад. Мій чоловік допоміг мені здійснити цю мрію. Мрія попелюшки збулася. Та їй просто повезло, що вона вийшла заміж за багатого чоловіка. Що взагалі в закладі робиш ти, окрім того, що я красива? Я відчула на собі якесь таке предзвяте ставлення, одразу претензії. Ви ще не побули, ви ще не побачили, не покуштували, вже кучу питань. Дівчатка, давайте пізніше я відповім на це запитання. Я впевнена, що ви голодні, з дороги, тому давайте я вас нагодую. Я для вас підготувала красивий, багатий стіл. Зараз подивимося, що для тебе то багатство. Боже, як гарно. Це банош? Так, дівчатка, це банош. Я взагалі не знала, хто що полюбляє, тому тут є і м'ясо, і рибка, і овочі, і сало українське, ну і перші страви. Звісно, що це варенички на заварному тісті, такі мало хто робить. Голубці такі, як готувала моя прабабуся. Дуже хотіла, щоб їм сподобалося, щоб все було смачно, красиво, колоритно. Ну, мені здавалося, що нема до чого причепитися. Я думаю, що це було зроблено спеціально для того, щоб вплинути на наші оцінки. Максим, допоможи, будь ласка, дівчатам з першої страви. Мені юшечку. Офіціант, візьміть, допоможіть. Вона в ролі хазяйки. Ну, нам би хотіли, щоб ти нас трошки порадувала. Наклади мені, будь ласка, голубців. Мені буде дуже приємно. Звичайно. Будь ласка. Який на вас дивиться, який все подобається. Сметанки. Ага. А чого вони такі солоні? Я скуштую. Це дуже смачно. Смачно? Кожен клієнт має свій смак. Догодити цим київським гостям мені страшно. Може, не треба було вам їсти? Давай. Голубці тобі пересолені. Та дала по с**ці, блін, раз. Моя бабуся би на тому світі, напевно, там грубо перевертається, що з її голубці сказали, що щось з ними не так. Мені, наприклад, все сподобалося. Банош шикарний, не слухай їх. Я взагалі являюсь бренд-шефом наших закладів. Я відповідаю за меню, за працівників кухні, за калькуляції. Тобто все, що зв'язано з їжею, це є моя робота. Слухай, ти нам тут розказуєш, яка ти ідеальна, який в тебе ідеальний заклад. Ми хочемо побачити, як в тебе чисто на кухні. Та я так намагалася бути ідеальною, так нам стелила, що я вирішила перевірити, наскільки ідеально в неї на кухні. Почекай, завжди, Настя, потрібно вдягнути форму, а тоді я вас пропущу. Та ми лише подивимося і повернемо. Зупиніть, будь ласка, її. Іди зупиняй, дай. Мене це настільки розізлило, мені просто хотілося її зловити, я не знаю, блін, просто гепнути. О. Що ти робиш, жінко, добре? Поки ви не вдягнете шапочки і одяг, я вас туди не пущу. Це є правило. З'являється питання, чому вона сюди не пускає? Може, там таракани, знаю, що такі розміром з локоть бігають. Христя, поміняй лопатку. Заберіть цю дошку, будь ласка. Ні-ні-ні, ніхто не прибирає. Будь ласка. Хочеш бути ревізором, значить... Будь ласка. Кухарі мої такі налякані на мене дивляться. Тобто, а чому нам ніхто не сказав, що тут будуть ходити камери, хтось буде знімати? А чому? Тому що я не була до цього готова. Так, отже, дівчатка, це Христина, шеф-повар. Розкажіть нам, будь ласка, як часто в закладі буває Тая? Доволі часто. Дися Михайлович, власник, відповідає за всю кухню. Люди переживають за свої заклади. Ми побачили персонал, у всіх було закладене волосся, всі були одягнені в спецодяг, всі були в рукавичках, всі були у змінному взутті, охайні, честі. Я капець хвилююсь, їм все недобре, вони скрізь завжди щось шукають. Тут готується банкет, це є холодна зона, тут готуються холодні страви. Все, що тут є, переважно це придумала я. Значить, тут у нас готується м'яско, там у нас мангал. Так, а можна я відкрию цей холодильничок, подивлюсь? Дивіться, це є стікер, це мариноване м'яско. Який? Ну, це свинина. Це холодильник мангалу, тут стоїть те, що готується на мангалі. Тут овочі. Ну, на вигляд нормальні. Але чого вони роблять з м'ясом, я не розумію. Дивись, овочі можуть спокійно знаходитись поруч м'ясом, тому що ці овочі, листя використовують як декор. Ну, насправді, ну, дуже чисто, так, ну, як на мене. В рукавичках працюють, дуже все в контейнерах, все дуже добре. Ну, реально, ні до чого було просто доколупатися. То, ну, то що ти хвилюєшся, якщо в тебе там все нормально? Просто мене засипали питаннями, а я як людина, яка в стресі просто губиться, я починаю це труситись. То, звісно, що я розхвилювалася. Можемо піти далі. Вона настільки переживала, настільки злякалася, вона просто зірвалася. Слухай.
Чому ти плачеш? Ну, чесно, дуже якось хвилювалась, коли всі налетіли. Ну, ми, правда, дуже стараємось, щоб у нас все було ідеально. Ну, це видно. Може, наплакала, як маленька дівчинка. У тебе класний заклад, в тебе чиста кухня, в тебе крутий персонал, який тебе поважає. Не розстраюйся. Дякую. Чесно, мені було приємно, і ну, я реально заспокоїлась від її слів. Хочеться якнайшвидше побачити твоїх діток, твою сім'ю і твій будинок. Оце моя машинка. Audi? Так. Q5. Якого року? То треба чоловіка запитати. Це був подарунок на мій ювілей, на моє 30-річчя. Це був повний сюрприз. Чоловік з великим ось таким букетом, з великим бантом червоним. Бантик навіть був. Боже, яка прелість. Я не знаю, яка в Насті там машина, так? Але стільки заздрості в її очах я, напевно, не бачила ще від самого ранку. І скільки коштує? Я точно із суми не знаю. Вона нічого не знає, що ти її питаєш? Все, сідай. Що мені ще тобі таке дарує? У мене завжди від чоловіка класні подарунки. Там iPhone, MacBook, Dyson. У тебе є Dyson? А що таке? Це розкіш якась чи що, Dyson? Чим хизуватися, ну, я не знаю. Кажу, що от там скоро у нас якась річниця, що ти мені подаруєш? У мене, до речі, скоро день народження. А вже скоро? Я, ну, попросила чоловіка колечко Cartier. Це якась така штука для себе. Тобто, ну, я заслужила. Я б теж так хотіла. А що такого треба робити, щоб чоловік тобі такі машини дарував? Ну, як що? Треба любити чоловіка. Ну, мабуть, є якісь особливі секретики. Якщо в нього поганий настрій, дуже важкий робочий день. Треба притулитись, полюбити його. Що це є таке? Що це за притулитися? Включати всі свої жіночі чари на максимум. Дітей положити спати, відкрити пляшечку вина. І притулити його зверху, так? Або збоку. Або знизу, або збоку. Жінки мають бути такі хитренькі. Я взагалі не розумію, коли так жінки відносяться до своїх чоловіків. Це за мною чоловік ще має бігати. Слухай, я коли свого чоловіка задобрюю, він мені Cartier не покупає. Так що ви ніколи зовсім не сваритеся чи що? Прям так все ідеально, я прямо не можу. Сваритись, кричати один на одного чи там щось виясняти, звісно, що цього немає в нашій сім'ї. Якщо треба, я уступлю чоловіку. І для мене не важливо, це моє я. Як би сказав він, так воно і буде. Вона боготворить свого чоловіка. Я взагалі цього не розумію, тому що чим більше ти проявляєш уваги до чоловіка, тим менше він це цінує насправді. Цікаво буде подивитися на твого чоловіка. Ну все, дівчатка, приїхали. Так, ну пішли подивимося, як живуть власники. Найкращого ресторану в Чернівцях. Так, дівчатка, це наш будинок, тут ми проживаємо все своє подружнє життя. Такий великий будиночок, велика територія, такий зелененький газончик, пісня. Як на мене, досить скромний будинок. Ми вже коли почали зустрічатись, цей будинок був вже побудований. А, ну тобто ти знайшла чоловіка, він вже будував будиночок, ти така. Треба хапати чоловіка, з будиночком, поки не забрали. Це приємний бонус, коли в твого коханого є власне житло. Коли я перший раз прийшла в будинок, звісно, що він не виглядав так, як зараз. Всередині це були просто голі стіни. Подивимось, да. Ходіть, ласкаво, як живуть просимо. Багаті люди в Чернівцях. Доброго дня, дівчата. Доброго дня. Доброго дня. Раді вас бачити нас в будинку. Так. Це мій Юрчик, мій той самий. Дуже приємно. Виполірований, вилізаний, як справжній бізнесмен. Я собі так і уявляла. Високого, стрункого. Ми дуже багато про вас чули. Який ви чудовий, який ви неймовірний, який ви ідеальний. Прибрехала трошки? Не знаю.
її відніс. Ні, мій чоловік, він правда, самий-самий кращий. Ну, в такого чоловіка реально можливо закохатися. Я хвилююся, тому що Настя вічно своє декольте дістає. Я не дуже хочу, щоб Настя перед моїм чоловіком там крутилася. У вас такий сучасний, дуже крутий ремонт. Це ви все саме робили? Звичайно, майстри робили, ну, ми звернулися за допомогою до дизайнера. Така краса, камін стоїть. Плазма отака на всю стіну. У мене, якщо всі телевізори зібрали за життя, вийде така плазма, і то не точно. Ну, насправді, в Таї не супердорогий ремонт. Скажіть, будь ласка, скільки коштує побудувати такий камін? Доларів, може, 700. А з чого зроблений стіл? Це дерево? Так, це дуб. Десь у межах 400 доларів десь. Так, а скільки коштує така люстра? Доларів 300. Ну, дуже красиво. Серйозно, 11 тисяч гривень за люстру? Це моя місячна зарплатня. Це тільки одна люстра, розумієш? На що вона треба? Ну, така ж вона і красива була. Я вважаю, що будь-які фінансові питання, це не гарно про це питати. Для мене це дискомфортно. Дівчата, давайте, можливо, сядемо на диван і продовжимо з вами розмову. Скільки ви зустрічались? Зустрічались біля 3 років. Я була, звичайно, студентка, яка навчалася. Мені було 17 років. Мені було 28. Це виходить, у вас різниця в віці 11 років? Так. Ми ж познайомились у соцмережах. Натрапив одну фотографію дуже гарної дівчини. Вона так біля піаніно схилилася. Так. Ось я вирішив її написати. Я побачив її фото і зразу зрозумів, що для мене це ідеал. Протягом місяця я щось писав, вона щось не реагувала. В якийсь момент вона мені написала: «Ти бачив, скільки тобі років?» Думаю, блін. Ну, трошки мені це було незручно, але я їй кажу: «Давай, слухай, зустрінемося раз». Він мені навіть казав, що я тебе знайду, навіть якщо ти мені не розкажеш, де ти навчаєшся. Я вирішила так, щоб це не було страшно, це повинен бути день. І я виходжу абсолютно, там ні губи не фарбую, ну взагалі там якусь куртку натягнула. І я бачу, їде автомобіль, і до мене хтось посміхається. Чесно, я коли сіла, він почав зі мною говорити, почав мене годувати, якісь солодощі мені привіз. І реально було відчуття, що ми просто знаємо один одного 100 років. А яка була машина? Мерседес. Та я одразу зрозуміла, що мужик з мерсом треба брати. У мене насправді були високі досить вимоги до дружини. Тобто, що вона була красива, розумна, мудра, хазяйновита, доброю душею, покладиста, щира. Я хотів, щоб моя дружина була ідеальна. Скажу відверто, що я не дотягувала тоді до того рівня. Я готова була змінюватись, я готова була дати йому те, що він хотів, тому що я реально зрозуміла, що я просто закохана по самі вуха. І от що він скаже, те я буду робити. Варити їсти, значить варити їсти. Прати шкарпетки, значить я буду прати шкарпетки. Тільки щоб стати для нього ідеальною. Що ви розуміли, він приїжджав до мене, я виходила з голубцями, з котлетками. Приїжджала до нього, робила сюрпризи, там романтичні вечері. Я реально поставила собі за мету покорити цього чоловіка. Як бачите, мені це вдалося. Скажи, будь ласка, Тая, а в тебе до заміжжя взагалі щось було? Ну, я звичайна дівчина з села, скажімо так. Ну, щось такого, чим би я могла похизуватись, нічого не було. Скажіть, будь ласка, у вас спільний сімейний бюджет? Так, у нас сімейний бюджет спільний. Ліміту на карті немає? Ні. А якого взагалі суму, ну, плюс-мінус, витрачаєте в місяць? 60-70 тисяч гривень. Це расходи на автомобіль. Так, на все це, повністю. Це комунальні послуги, їжа, одежа, тобто... Приватна школа, всі гуртки. Ну, 75 то ви прибрехали трошечки. Я думаю, трішечки більше. Який прибуток вам приносить бізнес? Це вистачає для того, щоб нам комфортно жити і навіть трішки думати про майбутнє наших дітей. Побачивши, як ви живете, я врахую, що десь плюс-мінус 8-15 тисяч доларів, ну, є прибуток. Настя настільки меркантильна особа, що її цікавлять тільки гроші. Ми та сім'я, сучасна, мудра, яка має шлюбний договір. Можливо, не така суть, що в тому договорі написано, як той момент, як я на це зреагую, наприклад. Так, мені здається, що насправді це більше мало значення. Тобто чоловік Таї не довіряє їй. Перший раз в житті я дійсно зустрічаю людей, які мають шлюбний договір. Чому саме цей контракт? Я колись досить багато чув таких негативних відгуків від людей, що, знаєте, от,
ніби все на початку було добре, а потім в процесі сімейного життя щось не поділили, щось не зрозуміли, і було потім багато проблем. А шлюбний договір, він, в принципі, по поличках все розкладає, і ніяких спорів потім не може бути. Я була молода, юна, ну так, я сьогодні закохана, він так, людина трошки старша, досвідчена, ну перестрахувався наперед, тому для мене це абсолютно нормально. Це була додаткова навіть якась така довіра, можна сказати, до Таї. Я зрозумів, що вона не лише заради якоїсь вигоди, вона зі мною, а вона просто любить. Ну якщо, не дай Боже, ви завтра розходитесь, кому лишається будинок? Написано, що буде мій. Прохаваний мужик, він просто хоче, щоб цей будинок залишився йому. Ну, дівчата, це ж логічно. Все, що було його до того, як ми зустрілися, воно належить тільки йому. Ну, яке я маю право? Для мене це дуже дико, тому що якщо ти створюєш сім'ю і ти йдеш з людиною рука об руку все життя, плануєш це робити, ну то як можна це ділити згідно якогось договору? Так, вже час їхати за дітьми в школу. Давай. До зустрічі. До зустрічі. Я пропоную пройтися по будинку, я вам зроблю екскурсію, покажу, як ми живемо. Ходіть на мою кухню. Дуже гарно. Мене цікавить, хто займається прибиранням в цьому будинку. Прибираю його я самостійно і дітки в своїх кімнатках. У мене є робот-пилосос, ручний пилосос, посудомийка, тому... Будинок також ідеальний. А ти щось взагалі готуєш? Я чому питаю, тому що ну, плита тут ну, не займана. Для діток я готую все повністю. Діти люблять вуглеводну їжу, але я для чоловіка на даний момент не готую. Я не маю часу, правда. Він споживає їжу, яку готують або наші ресторани, або наша доставка здорового харчування. Ходіть, покажу вам другий поверх, де наші спальні. Вау! Це наша спальня. Вау! Ось спальня та Юри мені дуже сподобалась. Вона була така витримана. Мені, чесно, ця спальня нагадала номер в отелі. О, я бачу, яке в тебе гарне люстеречко. Це моя жіноча зона, мій туалетний столик. Чесно, я приділяю багато часу своїй зовнішності, тому що я знаю, що для мого чоловіка дуже важливо, щоб я була красивою, стрункою. І я ходжу на тренування, я слідкую за тим, що я їм. У мене дійсно хороші крема, я відвідую косметолога, я багато приділяю цьому часу. Я навіть скажу, що якщо я десь щось поїла забагато, і якщо я знаю, що я в цей момент проходжу повз свого чоловіка, я навіть втягну живіт, щоб все було нормально. Це ненормально приховувати від чоловіка свій живіт. То коли ти народжувала, ти набрала вагу? Так, звичайно, 16 кілограм більше. По-перше, мені дійсно тоді здавалося, що я просто супер некрасива. Я там поверталась спиною до чоловіка, що він там мій живіт не бачив. Я все ж таки всю вагітність, я обмежувала себе в харчуванні. А навіщо така міс ідеальність? Я взагалі вважаю, що жінка повинна бути такою, як її чоловік покохав. Тобто такою або ще кращою. По цей день я стараюсь бути для нього ідеальною. Я знаю, що він любить такі тип жінок, щоб була худенька, ніде нічого там зайвого не було. Я це приймаю. Я не хочу, щоб він йшов по вулиці, заглядав на молодих струнких дівчат. Я хочу бути тою молодою стрункою дівчиною. І це мій вибір. Ти боїшся, що якщо ти ну, погладшаєш, то він тебе не буде кохати, чи що? Ну, мені здається так, що для нього дуже важливе красиве струнке тіло. Вона настільки намагалася бути для нього вигідною партією, що навіть коли вони, проживши 16 років поруч, вона не перестає грати роль ідеальної жінки. Немає різниці, чи ви рік у парі, чи ви 16 років у парі. Я його ціную, я боюсь його втратити. А на що мені ризикувати? Ну, тобто, для чого чекати, чи сприйме він мене там 100-кілограмово, чи він мене не сприйме? В тебе взагалі все з мозгами в порядку? Ти знаєш, ти ідеальний клієнт для психологів. Звернись, будь ласка. Ну, не треба себе гвалтувати просто морально. Я взагалі була дуже невпевною дитиною. Мені здавалося, що я просто найнекрасивіша в всьому світі, що я там надто худа, з мене там однолітки сміялися. Чесно, булінг дитячий, він, напевно, найжорстокіший.
Молилась вечором і казала: «Боженька, ну як можна було мене зробити такою некрасивою? Там одні люди просто там щось чуть-чуть негарні, а я про... я і тіло некрасиве, і волосся некрасиве, і обличчя некрасиве. Мені здавалося реально, що я просто найнекрасивіша людина у всьому світі, що такої якоїсь потвори, як я, просто її ніде немає». Коли з'явився мій чоловік, і коли він мені починав говорити про те, що я красива, про те, що в мене там ніжки як балерини, спершу дійсно було дуже важко в це повірити, тому що мені здавалося, що всім чоловікам їм треба тільки одного. Але він дійсно мене покохав ось такою худюсінькою, такою якоюсь, ну, на той момент некрасивою, як мені здавалося. Тому мені хочеться дійсно бути для нього найгарнішою, тому що я так вдячна за ось ту його підтримку, за те, за ту любов. Знаєте, він в мене просто вселив дуже впевненість. Він вселив в мене те, що я красива. Мені здається, що в мене просто в той момент, знаєте, як виросли крила, я реально почала відчувати себе красивою, почала зовсім по-іншому ходити. Ні до якого психолога мені йти не треба. В мене все добре. Ви знаєте, я як колись хотіла бути ідеальною для свого чоловіка, так і це по цей день. І я вважаю, що це чудово. Пішли шафу подивимося. Мій гардероб. Та-ра-та-там. Стильна така гардеробна насправді. Такі полички гарненькі. Таке, ніби ми в шоурум зайшли. Думаю, в мене там багато брендів, в мене багато гарного одягу, в мене там такий порядочок, я думаю, ну зараз я їх здивую. Слухай, ну я все розумію, але ну, в мене таке питання. Як така королева може носити такі дішманські туфлі? Ну, блін, а що тут такого? Туфлі у мене дішманські. По-моєму, дішманська тут вона, а не мої туфлі. Ви позиціонуєте себе такими багатими і купляєте такі дешеві речі, які коштують там 15 євро? А чого ти ту пару взяла? Візьми оцю. А чого, наприклад, не оцю? А чого не цю? А чого, наприклад, ну, не оцю? Що, скільки ти раз... Ну, це український бренд, вони коштують як 10 пар отих. Ну, я не розумію, чого ти до мене приколупалася. Я терпіла, терпіла, я себе заспокоювала, старалась з ними бути люб'язною. Ну, знаєте, я не желізна, як то кажуть, в мене є свої емоції. От я чесно, я вже просто горю бажанням потрапити до тебе в гардероб, подивитись, що ти там носиш, тому що з того, що я побачила за ці дні, чесно, Настя, не в обіду, но, ну, про що ти тут мені розкажеш? В смысле, що ти побачила? Ну що, якісь кроси, плаття, шкіряні штани, ну ні смаку, ні бренду, ну, почекай, ні стилю. Куртиночка моя 15 тисяч стоїть, моя сумочка дорожче стоїть, ніж твої. А чим їй не сподобалось моє класичне біле плаття? Я взагалі не розумію. Оце розріз досюди, животик стирчить, груди ось так. Ну, ти будеш мене вчити, як правильно одягатись? Ну, це дорога сумка? Ну, це найдорожча сумка з тих, які в мене є. Скільки оця коштує? Доларів 250. Я її також купила на сейлі, взагалі вони набагато дорожче коштують. Вона сама себе представила як багата леді совершенства. Я рахую, що в кожної успішної жінки повинна бути як мінімум одна найкраща шуба. Ну, це ваша думка. Вам подобається шуба? Коротше, слухай, соболь, шуба не смак, не а зато ось леопард – це смак. Розумієш? А чого ні? Ми підбираємо разом з стилістом якісь мені луки. Це було дуже модно цього року. Думовний. А знаєш, чому в тебе немає леопарду? Тому що для того, щоб носити леопард, треба мати красиве, струнке, підтягнуте тіло. Якщо ти вдягнеш ось такі штани, то, ну, вибачай. Як ну, так, ну, бо в мене є животик. Ну, вибачай. Але я їм не комплексую, як ти. Ну, а варто було б задуматися. Це зараз стильно, модно, дорого. І що ти за тік-ток-зірка, якщо ти навіть не знаєш трендів в стилі? Не знаєш, що вдягають зірки зараз? А я вже чекаю. Ох, я і помщуся. Якою буде помста Таї своїй фешн-супротивниці? Коротше, що там в тебе? Давай показуй. Нічого я тобі не буду показувати. Але в мене виросла нога на один розмір. І все моє взуття я просто пороздавала подругам. Ну, відмазка, знаєте, на троєчку, я б сказала. Дивіться вже у наступній програмі. Це Корона. Я президент жіночого бізнес-клубу. Вау. Наш клуб займається навчанням, обміном досвіду, а також благодійністю.
Це дуже почесно очолювати клуб найуспішніших жінок Буковини. Скільки ти заплатила за членський внесок? На рік це коштує в середньому $500. Більшу частину цих коштів ми використовуємо на благодійність. Страдаєте. Просто, знаєш, ти от просто заздриш, і тому що кожна жінка хотіла би. О, да, моя королева, я дуже тобі заздрю. Взагалі, дуже неприємно, що ви знецінюєте дуже велику роботу молодих дівчат, які стараються. Це насправді дуже серйозна організація. А можна я її поміряю? А не можна. А дай поміряю. Ні, цю корону носить тільки президент. Ну, куди? Треба заслужити треба. Я розумію, що Настя мені заздрить. Їй в такому клубі ніколи не буде. Яка кроватка хороша, а? О! Ліжко повинно бути таке міцне, щоб не розхиталося. А вже ж. Самі розумієте. Настя, не спитавши мене, можна, не можна, як завалилась оце мені на ліжко, вляглася на мої подушки, на місце, де спить мій чоловік. Вона хотіла примірятись, трошки мого життя. Знаєте, це поміряти мою корону, полежати в моєму ліжку. Ти нам ось розказувала в машині про притуляння до чоловіка. А скажи мені, будь ласка, ти коли поруч з ним лягаєш, ти живіт як втягуєш? Ось так чи ось так? У мене такий великий живіт, що так сильно треба було його втягувати. У мене такі великі груди, як в мене, якщо що. Ну, вона підкладає носочки. У мене спортивне тіло, я треную в залі, зараз нічого втягувати не потрібно. А скільки в тебе було чоловіків? Юра – це моє перше таке велике справжнє кохання. Тобто Юрчик – це твій перший чоловік в сексі? Так. Починаю реально боятись, ти щось дуже багато про мого чоловіка питаєш. Ясно, ще парочку питань, ти зараз вийдеш просто з цієї хати і, ну, і до побачення. Тай, скажи, будь ласка, от ти зі своїм чоловіком, він в тебе перший, так? Ви живете 16 років разом. Тобі не хотілось би якогось другого чоловіка? Різноманіття якогось? Ні, дівчата, ну тут взагалі це мова буде коротка. Не хотілось би, тому що я кожен день відчуваю себе любимою, бажаною, коханою. В сімейних стосунках в нас немає ніяких заборон. Що ти хочеш від мене? Скільки ти хотіла з тим собі і спи? Боже, хочеш з одним, хочеш 100 одним. Ну це ж все якесь відчуття такту. Ну для чого це мене питати? Слухай, жінка з леопарду, пішли з твоїми дітьми познайомимося. Але, дівчата, за своїх дітей я порву. Я вас попереджаю. Спілкуватись з ними гарно, спокійно і не ставити якихось незручних запитань, тому що це є діти. Окей? Добре. Привіт! Привіт. Можна до вас? Да. Ну, ви такі красиві, давайте ближче познайомимось. Мене звати Лейла. Я Злата. Я Артем. Дуже приємно. Це Іра. Настя. А я вас знаю. Звідки ти мене знаєш? З Тіктоку і з Інстаграму. Ти що, підписаний на нас в Тіктоці? Боже ти мой. І як мене звати? Анастасія Рух. І що, мама сказала, що я прийду до вас в гості? Да, ми пищали від радості. Ну, хоч за щось можна поставити цій сім'ї бали. А чим ти таким займаєшся? Я вмію плести прикраси з бісера. Дуже любимо щось там робити, нам дуже це цікаво. Я ходила на плавання на англійську, на танці хіп-хоп, і на карате, на футбол ходжу, і фокуси у музичну школу. Ну, і ще я ходила на теніс. А на які гуртки ходила ти? Плавання, англійська, танці, гіп-хоп, джаз-фанк, музика. Це не то, що там батьки не заставляли. Ми завжди кажемо, там, наприклад, мама, можна мені записатися на теніс? Як ви навчаєтеся в школі? Ми відмінники. Ким ви мрієте стати, коли виростете? Чемпіонкою вольних танців. Я хочу стати найкращим футболістом. Тільки найкращим? Я вже і так найкращий в своїй команді. Діти вже ростуть з думкою, що вони повинні бути найкращими, бути ідеальними. А як виховує свою дитину сама Лейла? Я люблю їсти свою капусту. І брокколі, морков, і огурі. Яка може бути дієта в здорової дитини 5 років? Я не хочу, щоб моя дитина була товстою. Якщо твоя дитина набере 2 кілограми... Так, за велик 20 кроїв округ стадіона. Бідна твоя дитина, господи. Дивіться у наступних випусках. Хто перебирає вас в кімнатах? Я своїй, а він своїй. Ти витираєш пилюку. Слухайте. Складаєш своє ліжко. Да. То вам це подобається? Мені, чесно, да. Подобається прибирати? Ще цікаво, що ви таке заборонене можете зробити? Прям таке щось прямо от... Самокатах. Взагалі ні? Ви взагалі знаєте якісь погані слова? Да, але ми їх не вживаємо. Не вживаємо. Взагалі. А, друзі ми.
А якщо чесно? Ні, ніколи не. Ні, жодного разу. Ні. Дітей що не спитаєш, в них все ідеально, все заучено, все нема до чого просто докопатися. Все таке ідеальне. Ви вважаєте, у вас ідеальна родина? Так. І ви ідеальні діти? Так. Ти хотіла б, Злата, бути схожою на маму? Ну так, такою господаркою, типу, характер в неї добрий, і хотіла. Хто зазвичай сварить? Нам батьки сказали не казати. Я побачила, що Тая підслуховує і зазирає в кімнату. Ну чого ви заглядаєте? Що? Соскучились? Я як тільки почула, що мама казала це не казати, а з них це випитують, я, звичайно, вирвалась з кімнату, тому що я мама, це мої діти, я зайшла їх захищати. Не можна казати. Що ти кіпішуєш? Ну, бо це не гарне слово. Це мамі неприємно, коли ти кажеш, що мама кіпішує. Я попросила тебе це не казати. Це нормальна реакція будь-якої жінки. Ну, кіпіш, це що тут таке? Це ж не істерика якась, що б'єшся об стінку головою. Ну, це зараз я істерю. От зараз я реально. Вона вже плаче. Це вже перебор просто. Ну, ви на них давите. Ну, вони реально дуже чекають. Знаєте, поки ви не зайшли, вони не плакали, якщо чесно. Почався. Тая кричить, Юра кричить, мала плаче. Дівчата сидять з такими очима. Я думала, нас з дівчатами зараз все вже попросять вийти з будинку, тому що вона реально була агресивна. Ми не ображали вас як дітей і не запитували нічого такого. Ну, це правда? Так що, мама кіпішує? Так. А як виглядає? А тіпа, ви не кіпішує. Ну, хорошо, всі мами кіпішують, це ж нормально. Це те, що так Тая намагалася приховати, вона показала в усій красі. Хтось тебе щось заставляв казати? А чого ти розплакалась? Бо я була зосереджена на тому. Ти не хотіла, щоб я заходила, так? Так. Ну, чесно, вибач, я просто думала, що, може, тебе хтось там ображає, і щось не так почулось під дверима. Я, як мама, бігла тебе спасати. Не треба було мене спасати. Просто я, як мама, дуже за вас переживаю. Не ображайся на мене, добре? Не ображаю. Ну, щоби, ні. Пристає. Підлось трошки. Не дам принцип, що там наш Артем. Артем. Артем, балакун. Мама істеричка. Ми поговорили. Ти неправильно все зрозуміла. Ну, я вже це зрозуміла, вибачайте. Все. Ми ж вас не ображали? Точно? Точно. Мені, чесно, стало так якось незручно за себе. Я думаю, боже, ліпше би я вже не піднімалася. Кажуть, боже, якась неадекватна. Інколи можна кричати. Мама істерить! Тікаємо! А і за чого мама може істерити? Артем, за чим ти обідав свою сестру? Оце от я називаю, типу, що істерить. Слухайте, ну насправді це не називається істерика. Це абсолютно нормальна ситуація. Тая взагалі навіть на хвилинку боїться показатися не ідеальною. Але так не буває. У мене склалося враження, що ви боїтеся бути не ідеальними. Тобто ви собі створили таку картинку і боїтеся десь, ну, ніби як проколотися, і у вас якби синдром відмінниці. Я знаю, що таке не завжди повний холодильник, скажімо так. Я росла в селі, недалеко від міста. Мама – вчитель в державній школі, де бувало місяцями не платили зарплату. Тато щось там пробував, та робота, одна, друга, третя. І в ті часи, в 90-ті, коли я росла, то, ну, чесно, не було грошей, не було продуктів. Однокласники були дуже забезпечені, а я там не мала грошей, то це мені казали, що ти бідна. А, ти селючка. Мама з татом привчали там і на городі сапати, їсти, варити, з братиком посидіти. Кури, якісь там свині, то коли потрібно було, звичайно, і з цим я допомагала. І мені хотілося кращого життя. Мені все ж таки хотілося вирвати, знаєте, з цієї такої сільської клітки, цієї такої, ну, бідноти. І знаєте, ось це таке прагнення до кращого життя, до цієї ідеальності, і насправді дало нам поштовх багато-багато років назад поїхати за кордон на заробітки. Коли ми були просто звичайною закоханою парою. Це заспокоївся. Ну, отже, я бідна студентка. Чоловік на той момент працював на державній роботі. На той момент я працював звичайним податковим інспектором в місті Чернівцях за копійки. Так, звичайно, у нас був будинок, дякуючи його батькам.
Саме вони колись дали гроші на будівництво. Ну, але будинок не годує, тобто грошей, чесно, взагалі не було. Він їздив там на громадському транспорті на роботу, побачення було десь просто там прогулянка на вулиці, тому що елементарно не було коштів. Автомобіль, так само, як і будинок, подарували батьки чоловіку. Але той мерседес просто стояв в його гаражі, а ми їздили на громадському транспорті, тому що топливо дорого коштувало, в нього просто не було фінансів на це. Я не бачу ніяких перспектив в цій роботі. І от в якийсь момент я підійшов до Таї і кажу, давай попробуємо, поїдемо, ну, можливо, заробимо. Ми поїхали в Англію. Мені було 19 років. Я працювала прибиральницею. Я працювала в людей, там, де було багато діток. Прибирала, прасувала, сиділа з дітками, допомагала там їсти, готувати. Ну, все, що потрібно було, все, що казали, те все і робила, допомагала по дому. І чоловік працював на будівництві. Півтора року, з дня в день ми працювали, ну, там, практично без вихідних. Тому що, ну, не хотілося брати вихідний, бо це день, коли ти можеш заробити гроші. Ми не досипали, це було дуже-дуже складно. Там, наприклад, не знаю, якісь миючі засоби, це якісь алергії, які висипають. Я важила десь 42 кілограми, щоб ви розуміли. Ну, в прямому зрості це взагалі. Приходились додому, не знаю, плакались один одному, як нам важко. Прибиральниця повинна мити, блін, своїми руками чиїсь, вибачте. Ну, мені було образливо, мені було неприємно, гидко, я не знаю. Але в той момент я розуміла, що, ну, так треба. Ну, я, чесно, я неймовірно горда тим, що ми таки змогли. Ми дуже підтримували один одного. Я б ніколи не могла повірити, що та Тая, яка прийшла до нас у перший день в тому чорному платі, як чорний лебідь, і та Тая, яка зустріла нас в ресторані, що вона пройшла отакий от шлях. Ну, чесно, не прониклася. Це скріпило ваше кохання? Звичайно, скріпило. Коли приїхали, десь буквально через два місяці, да, нас весілля, весілля відбулося. Це було як таке своєрідне випробування наших стосунків, я би сказав. Крім того, що ми досить важко працювали, я бачив, що Тая готувала теж їсти мені кожного дня. І я зрозумів, що дійсно це людина, з якою я хочу прожити. А скільки років ви були на заробітках? Півтора року. Яку суму у вас вийшло відкласти? 27 тисяч. Да, 25 доларів. Так. Ми цінували кожен фунт, копієчку до копієчки. Могли ще більше привезти, насправді? Я рахую, що це дуже великий успіх, що люди змогли заробити невеликий стартовий капітал своїм трудом, своєю працею. У найбільшу частину грошей ми вклали в наше малесеньке придорожнє кафе, яке мало всього-навсього 5 столиків. Я працювала на кухні, чоловік з братом там в залі, на шашликах, якісь продукти купляли. Чесно, ми не мали взагалі уявлення, як працює бізнес, як ці гроші рахувати, скільки то має коштувати. Але, чесно, ми просто вкладали душу. От ми робили так, як для себе. Якщо це м'ясо, то воно має бути таке, як для себе. Риба така, як для себе. Там, ми ніколи не економили на якості продуктів. І дякуючи цьому, у нас було, ну, досить багато відвідувачів. Далі ми взяли там ще одну кімнатку, ще доклали два столика, ще три столика. Приблизно перших 5 років ми працювали тут 24/7, і у нас вихідних, як таких, не було, дуже важко. Важко було вирватися навіть на одну годинку. Я вагітною своєю донечкою до останніх днів бігала з підносами, готувала їсти. Я пам'ятаю цей токсикоз, а треба тушити якесь м'ясо. І я просто, воно мені якийсь запах смердить, я не можу. Вже потім, коли я повернулася з декрету, і ми зрозуміли, що ми хочемо відкрити ще один зал. Звісно, що коштів не було на це, і ми почали вигадувати якісь інші методи заробітку, типу як там чоловік весілля знімав на відео, ми свою машину здавали в оренду, або там за кордоном ми ганяли такі недорогі автомобілі, якусь називало бляхи. Ну і так потрошки ми наскладали гроші на наступний зал. Його відкрили, запустили, слава Богу, все працювало добре. Ну і ось так багато-багато років, тобто все, що зароблялося, воно знову вкладалося. На протязі всього нашого життя ми весь час ризикували, не боялись іти от в невідоме. І ці всі труднощі нас з чоловіком дуже сближували. Ну і в нас, правда, дуже хороші стосунки. І нехай я там іноді істерю, як дітки сказали, так. Але, ну, ми дуже цінуємо те, що маємо, і, правда, дуже любимо один одного. Цілеспрямована родина, працюють і живуть от в унісон. Є взаємоповага. В цьому будинку царить любов. Ти знаєш, що Тая втягає живіт, щоб ти, не дай Боже, не подумав лишнього, що вона поїла.
Ні, не знаю. Тасю, ти що, реально втягуєш живіт? Та я деколи трошки лишнього з'їла, ну що, чуть-чуть можу її втягнути. Насправді вона дуже хвилюється про те, що ти, ну, не дай Боже, можеш її розлюбити, бо полюбив же ти її тоді, коли вона була дуже струнка. Люблю її таку, як є. Я не основне саме краса. Основне, що вона у мене мудра, хазяйновита. Бачиш, Тая, все нормально. Можеш їсти. Можеш, витягай живі. Добре. Насправді вам не треба стремитися бути такими аж ідеальними. У вас дуже класні діти, у вас дуже класні відносини. Я думаю, що для багатьох сімей це буде дуже добрим прикладом, що ніколи не треба опускати руки. Щиро дякуємо за такі гарні слова. Час виставити оцінки родині Таї та Юрія. За гостинність родини Таї та Юри я ставлю 5. Ну, я не була там голодна. Мені наливали, в ресторані пригощали. В категорії «Добробут» я Таї і Юрі ставлю 4. Як на мене, досить скромний будинок. За стосунки Юри і Таї я ставлю 4 бали, тому що через їхню ідеальність вони бояться бути собою. Дивіться у наступній програмі «Гостини у родині TikTok зірок». Ми з Машою заробляємо в середньому від 3 до 6 тисяч доларів на місяць. Бюджет одного кліпу, ну, в середньому 5 тисяч доларів. Якщо вкладати кошти, кожна може стати Машою Арбузовою. Та яка справжня ціна дитячої зірковості? Вона каже, що в неї болить голова. І що, мені зупинить зйомку чи що? Ти неустойку платити будеш? Це її робота. Вона має розуміти, що ми живемо за цей рахунок. Для кожної мами це дуже важливо, щоб її дитина була успішною. Для кожної мами важливо, щоб її дитина була щасливою. Не пропустіть!